вона була та, що стара, то з тої медицини би зробити порядок, а не от дивитися там, як в європейських странах і все проче. Я, наприклад, вважаю, що вони ще гірше зроблять, якщо буде оця по-європейськи, то ще гірше, мені кажеться, буде, ніж воно зараз є. Так я теж возмущаюсь, наскільки вже ці лікарства. Нема контроля нікакого. Ну, должен бути якийсь контроль. Такі баснословні ціни. І головне то, що якби ще це лікарство було таке качественне і таке, що хоч на декілька років змінило людини життя, щоб не боліло, щоб трошки вона жила нормально. Біля 11 років не була в Україні. І приїхавши сюди, мене дуже здивували ціни на речі, на продукти. Буквально сьогодні в новинах я побачила повідомлення про те, що піднялися ціни на борщовий набір майже на 100%. Це мене дуже здивувало, тому що незвично для мене. І сьогодні, поцікавившися цінами на взуття, була дуже вражена тим, що ціни такі, як в Європі. І я просто здивувалася, питаючи свою сестру, чи це можуть люди собі дозволити купляти такі речі дорогі, отримуючи зовсім інші зарплати. Я хочу, щоб діти з інтернату, з яких? З Головчини, з Голенищева, з інших районів можуть вийти з інтернату, якщо їхні учителі, вихователі відпускають, вони повинні надати їм житло, яка держава дійсно повинна за ними дбати. Я роки бомжував рівно 8. Де ти ночував? Я ночував всяких в підмостами, в підвалах. Дійсно ночував. Не було після тих, коли школа не так відпустила. Вона мала держава дати нам копійку. Дати мала надати житло. Але вона це держава не зробила. А за всі роки, за всі я це не забудуся. Це в мене в серці. Я вам дуже дякую цим людям, які могли надали мені житло, надали кімнату. І я хочу, от там, де я проживаю, на Анні Михайлівні, яка жінка, як мама. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.